Слава Богу, брати і сестри, всі присутні, хто прийшли сьогодні на це таке особливе служіння. Я читаю Слово Господнє, яке записано 1 Коринфянам 11 розділ 17 вірш. Апостол Павло виразив деякі свої, хотів виразити роздуми і зауваження до Коринфянської церкви щодо такого служіння, яке ми з вами сьогодні маємо в церкві, і до якого я завжди нагадую, що служіння, до якого ніколи не можна звикнути. Знаєте, воно не є звичне, таке, як інші служіння, до якого можна звикнути. Це особливе служіння. І апостол Павло в 17-му вірші говорить: «Робивши ж вам оці зауваження, не можу я вас похвалити за те, що ваші сходини виходять вам на добро, а не на добро, а на зло». І він там робив деякі зауваження. Я хотів би звернути увагу, що наші сходини, коли ми сходимося, звичайно, ми хочемо завжди, щоб вони були на добро, на збудування, на зміцнення наших духовних сил. Ми не йдемо відпочивати в церкву, тому що ми розуміємо, якби ми хотіли би відпочити, ми би знайшли краще місце і зручніше навіть розташуватися, і там би ми могли відпочивати. Але коли ми йдемо в Дом Божий, ми приходимо перед лице Господнє, і тут знаходиться місце, де до нас лунає або досягає Слово Господнє, яке має властивість пронікати до нашого розділення душі, духа, составу, мозгов, судів, намерення і помишлення сердечні. Коли ми приходимо на служіння хліболомання, у нас особливе тоді вже відчуття, особливий настрій, особливі тоді роздуми, коли ми перед собою бачимо таку от не завжди звичну обстановку, коли перед нами ось ті атрибути. І тому, коли я говорю за участь у Вечері Господній, це є не лише участь нашого тіла, що ми будемо брати до уст наш хліб, чашу, але це є участь цілого нашого єства. Тут приймають участь і наш дух, і наша душа. І ось коли кожного разу служителі нас підводять, говорять нам про це служіння, для нас стоїть перед кожного з нас вибір такий. От нагадують, от новставлене таке слово, апостол Павло його вмістив у своєму посланні до коринфлян і висказав у 28-му вірші, тут же в цьому розділі: «Хай отже кожний випробовує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу». І тут стоїть питання випробування, щоб ми могли випробувати. І, звичайно, ми розуміємо, оце самий процес випробування – це те, що не можуть сказати навіть нам служителі, це те, що не можуть нам сказати ближні наші, дружина, чоловік, тато, мама, будь-хто. Це особисте наше відношення до Бога. Це особисті наші стосунки з Богом. І тому тут ще одне слово задачує нас, якщо Біблія говорить, що якщо хтось їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, то й суд собі їсть і п'є. Тому прийняти участь, і тут слово яке, достойно лі, одостойність. Знаєте, я завжди, коли хліболомання, я розумію, що це служіння, як я сказав, знаєте, я пригадую от перший свій випадок або перше служіння, коли вже мене обрали пастором церкви, мені було 27 років, молодий служив. Я бачив не раз, як воно звершувалося, тому що я з 16 років прийняв водне хрещення, був в церкві, і я вже, скажімо, 10 більше років я бачив, як звершується. Я бачив, як пастори то роблять, як служителі, але його сам не звершував. І тому я не на всі деталі там звертав і уваги, а просто над собою роздумував, так, як і будь-хто з вас, хто сидить в залі. Але коли я пригадую той перший раз, коли мені вже треба було звершувати самому звершувати це служіння, і я думаю, що я ціле життя його не забуду. По-перше, я переживав, я дуже переживав, як все. Я не все розпитав у попереднього служителя, який був переді мною, вже він, дідусь, він уїхав, і я не все не розпитав. А от що воно там, як деталі саме? Я за все то переживав. Переживав, як то воно буде помолитися за той хліб, як треба буде потім ламати. Я думаю, а ти почекай, я такий не думав. А от як він?
Він що, рахував людей у залі, чи як? Як так поламати, щоб і хватило? А мені то не було раніше думки, а тепер все то стало переживанням, щоб і хватило всім, а як не хватить, а що тоді робити? І таки, знаєте, одна, друга думка мені геть ціли, аж я спокою не мав цілу ніч переживання, думки знову придриманув, п'ять приходить, я переживав, то буде при... як чашу тримати, це ж треба тримати, руки можуть трястися, як його, тепер, знаєте, я так що те я мусив за все те прочувствувати, як його це все звершити. І я прийшов на служіння, я його і звершив, все то сталося. І хліб розламав його, і хватило, і чашу роздали, і молилися. Все то було, ніби все гарно вийшло і пройшло. Але настільки напруга, та яку я відчув за той день, і я йду додому, і собі так, знаєте, як то з мене тягар такий спав, я йду до хати і думаю, фу, Господи, я думаю, а потім, і це так все життя, і це все время так. А потім друга думка, а що, можна розслабитися і трохи інакше? Насправді, теж ні. І от ми розуміємо, я сказав, це служіння, до якого звикнуть просто неможливо. Тепер перед нами вибір, що нас Господь застережує через цей текст Слова Божого, от як визначиться для себе. Ми сидимо от перед вами, перед нами буде проходить. Ось ці чаша, буде проходити хліб. І кожний з нас має робити вибір, приймати участь, не приймати участь. І я думаю, що ви це спостерігаєте, я то бачимо в церкві старшим за людьми. І ми дивимося, інший раз людина приймає, а інший раз не приймає. Як визначаються люди, чому вона не приймає? Знаєте, як нам, як служителям, другий раз це турбує. Я мушу звертатися до людей, я мушу інший раз бачу, та людина вже і один раз не приймала, і другий раз не приймала участь в заповіді, і мені вже трохи так турбує. В чому причина? Якісь то бувають причини. І, звичайно, приходилося спілкуватися з людьми і знаходити об'єктивні або необ'єктивні причини. І хотілося б трошки назвати, або з нами разом розсуждаючи перед таким служінням, я би хотів, як служитель, з вами разом просто назвати деякі моменти. Якщо я спитав сестра, ви не участвували в заповіді Господні, я дивлюся, вже й не перший раз, ви можете сказати причину? Вона мені каже, так, я й не участвувала, тому що та сестра участвувала. Ну, як ви вважаєте, це об'єктивна причина, що та сестра або інша участвувала, то я вже й не буду участвувати. Звичайно, це не є об'єктивна причина, це не є оправдуюча причина. Тому що так, не може бути причиною, що хтось той участвував, з ким у мене, можливо, нема до когось симпатії, або десь у нас там трошки пересікалися дороги, не так, і хтось мені на пальці наступив, чи ще щось. Це не є причина, щоб ми вже могли не участвувати в заповіді Господній. Брат, ви не участвували в заповіді Господній кілька разів. Ви можете назвати? У мене не було настрою. Як ви думаєте, якщо не було в мене настроєння, то це причина не участвувати в заповіді Господній? Це не є причина, тому що ми перед лицем Господнім, ми тіло Господнє, ми є єдине тіло, вся церква, і ми маємо розуміти, що це служіння те, яке сам Бог звершив і дав як заповідь, що ми маємо його звершати, аж доки він прийде. І навіть більше того, він сказав, що там, що в Царстві Небесному, він теж його звершить. Він теж звершить його вже своїми руками і своїм способом, як це буде звершуватися. І певне, у кожного з нас є велике бажання, щоб не обминути той випадок, щоб нам там приймати, щоб нам там бути. І якщо ми ігноруємо другий раз хліболоманням, ігноруємо другий раз і не з об'єктивних причин, що десь там... чи не так, чи інший, настрою не було, чи там той, хтось чи інший не участвував. Я іншу сестру спитав і не участвував. Ви можете сказати причину? Вона мені сестра старшого віку вже, і вона богобійна людина, але каже, ви знаєте, я не знала, я не чула, що об'являли хліболома, і я взяла і поснідала. А це, як ви думаєте, це вже є об'єктивна причина, якщо людина не знала і поснідала, вже й не можна участвувати в заповіді Господній. Звичайно, це не є причина. У Біблії не ставить нам такі умови. Звичайно, ми так дотримуємося, стараємося дотримуватися. Що особливо, не так багато ми
ну, скажімо, упражняємося в постах. І тому стараємося, коли хліболомання, утримуватися від сніданку. Ми, це добре роблять, це добре люди роблять, якщо вони благоговіють, приходять, утримуються в чомусь. Це хорошо. Але це не є причина, якщо так і не сталося. Тому що це не є біблійна вимога, що обов'язково мусить бути не снідати, пост і так далі. Це добре, але не є обов'язковим. І тому є деякі причини, які хотілося б, щоб ми старалися, коли ми діти Божі, коли ми в церкві Божій, ми маємо підтримувати один одного. І тому для членів церкви, особливо, які, можливо, не так давно стали членами церкви або прийняли водне хрещення. Не завжди, можливо, всі деталі обговоряються, навіть і при підготовці. Але я би радив, я радив би членам церкви, якщо у вас є сумнів, ви хочете боритися в думках, участвувати, не участвувати, от мені сьогодні участвувати, я достойний чи ні, достойна чи ні. Я радив би вам, кожного разу, коли ви хочете утриматися, краще провести консультацію з служителями. Це буде за краще, щоб ви порадилися з служителями, поговорили, пояснили ту причину і могли визначитися, чи це справді добре, чи то правильно не участвувати, чи неправильно. Тому що, якщо ми читаємо Біблію, ми знайдемо в Біблії одне застереження, коли Бог заповідував Ізраїлю, щоб вони в обов'язковому порядку щороку, першого місяця, 14-го дня, вони звершували Пасху Господню у пам'ять того, що їх вивів Господь із Єгипту. І вони мали кожний рік, першого місяця, 14-го дня, кожний рік це звершувати. І в обов'язковому порядку. І геть всі, хто є в Ізраїлі. І, знаєте, там таке застереження одне, що люди прийшли і сказали, що, якщо сталося так, що ми не могли того числа участь приймати у Пасхи Господній, тому що ми були, можливо, нечисті від дотику до мертвого, або, можливо, ми були десь в дорозі, і ми не мали можливості, як нам тоді бути? І Господь звернувся до Мойсея, звернувся до Господа. Господи, а от як в такому випадку, якщо сталося, що хтось нечистий, а хтось, можливо, в дорозі, і вони не мали нагоди такої, щоб їм бути на звершати Пасху Господню, Господь говорить, якщо хтось такий є, причина об'єктивна, що він був в дорозі або був нечистий, от дотику до мертвого когось чи ще, значить, такі люди повинні звершити Пасху обов'язково, але 14-го дня другого місяця, і вони повинні все рівно звершити. Тобто місяць то може бути такий якийсь, щоб причини, але на другий місяць вони повинні звершити Пасху Господню. І там стоїть таке застереження. Якщо ж хтось був чистий і не в дорозі, але не схотів або не прийняв участі в Пасху, звершаючи Пасху Господню, то душа та істрибіться із народа мого, сказав Господь. Ви знаєте, ми не завжди так думаємо, що настільки Бог ще й строг до того, що він заповідує, що він доручає людям. Він в любові своїй, але і строгості своєї говорить, що ми повинні думати над тим, що це не виход з положення, що я не поучаствую цей місяць, або півроку не поучаствую, бо я там чи то, чи інше десь собі щось таке би собі судить. Достойний, недостойний. Я говорю, ліпше посоветувати, порадувати з служителями. Кращий варіант – провести сповідь, сповідатися, визнати то все. І ви знаєте, якщо геть, я десь таку фразу читав, якщо постійно перекопувати землю, лопатить ціле літо, то ти ніколи там нічого не виросте. Розумієте? Якщо все лопатить, собі там перелопачується, перелопатили раз, і все, і забули, загребли, і далі хай росте. І так і в житті. Якщо є щось в нас, ми повинні, не весь час. Є люди, які весь час переглядують, 5 разів сповідувалися, і там були, ще й до того, підумав, вже в того не так, то хано я ще до того. Ми повинні довіряти Богу. Браття, сестри, по суті, якщо би ми хотіли би зараз, я би поставив перед церквою таке би запитання, що підніміть руку, будь ласка, хто готовий і достойний сьогодні, геть достойний, участвують в заповіді Господній, то я навіть сумніваюся, чи би навіть служителі підняли руку. Тому що
По своїй природі, по своїй, ми кожен знайдемо в собі, що я теж не можу визнати, що я так. Я думаю, що якби прийшла до мене така спокуса, і я би міг собі таку допустити думку, що ну сьогодні, то справді я тут, я ось я тут знаходжусь, тим більше, я тут, ну я свободний, я достойний. Я думаю, це був би самий найнебезпечніший момент для мене. Якби я так собі прийшов до такого висновку, що я сьогодні чисто достойний участвувати в заповіді або звершувати заповідь, я завжди теж рахую себе недостойний, та й кожний з нас. Як заглянемо в дзеркало Слова Божого, ми бачимо свою праведність, як вона як запачкана одежа. Ми не можемо нічим похвалитися таким, що у нас є якісь такі достоїнства. Де й бачимо, що ті, хто хвалилися, їх бачив Ісус Христос і не дуже похвалив. Ті, хто багато постилися, багато милосердя творили, багато діл хороших творили і хвалилися у храмі, не дуже Господь їх похвалив. Тому ми розуміємо, що достоїнство не залежить від того, що ми вже так ідеально будемо і десь пройшли чи не пройшли, ага, я цей місяць від хліболомання до хліболомання оглянув, та вроді би ніхто не сварився так грубо, ми ніби такими з грубими гріхами не соприкасалися, ну, ви вроді так. Це не значить, що ми вже геть так є, тому що є таких моментів, які компрометують нас і ставлять нас в умови, що ми не зовсім такі подібні до Бога в достоїнстві. Тому що є інший раз заздрість, яку не так видно хтось, є інший раз гордість, яку не так легко побороть. А ви знаєте, що в Біблії сказано, ні про один гріх так, як про гордість. От багато гріхів не подобаються Богові, всі гріхи Богу не подобаються, але не про один так не сказано, що гордим противиться Бог. Не то, що противиться, от просто противиться Бог таким людям. А вона, то якщо приглянемося і так собі так, трошки, то вона десь там у нас присутньої трохи раз, і інший раз навіть дає знати про себе, що вона є, так? Навіть тоді, коли ми смиренні себе видаємо, і думаємо, я такий смиренний, я слухав одного брата, я такий смиренний, браття, я взагалі ноль, але великий. Ну, в смислі, що, ну, хоч трохи, та все рівно таке пролазить щось наше, що хочеться, щось, що я ж не, ну, геть не хуже всіх і не останній. І воно вкрадається в нас, оті почуття гордості, десь там, в іншому місці, переваги перед кимсь іншим, конфліктні ситуації, десь там в сім'ї щось не так. І дивишся, і вся проблема якраз від цього почуття, що не нагнуся, ну, я перший не нагнуся, чи перша, і вже стоїть проблема, що то є. Гордость не дає, тому що Бог смиренним дає благодать. І смиренні люди гарно живуть, смиренні люди так, вони не то не значить, що в їх не є причини до конфлікту, в їх нема причин ніяких до спокуси. Ну, то у кожного такі є причини і ситуації, в яких можна конфлікт створити, можна проблему з цього чинити. Але вся суть у вмінні управляти своїми почуттями, коли ми смиряємо себе, коли ми розуміємо, що Бог гордим противиться. А чим краще ми можемо смиритися, ми краще атмосферу в сім'ї маємо, у нас хороша атмосфера. Тому що ми смирені не так, так не то. Для того, щоб конфлікт чинити, знаєте, то треба, я думаю, хто мав конфлікти, всі ви знаєте, не треба репетиція. Для того, щоб як то ми будемо конфлікт робити, як сваритися, не треба підготовка, не треба словника шукати, де то які слова підібрати такі, щоб трохи як там от так є уязвимося. Не треба, воно таке, знаєте, тоді вже, як Яков каже, що вже той язик, як то самого пекла запітаний, підпітку має. І він вже тоді так ті слова, знаєте, саме наружу лізе. Як другий раз, коли буваю в конфліктних ситуаціях і прошу, то давайте скажіть хоч гарне слово друг другу. Нема, знаєте, де як обнімили, нема слова. Знаєте, от не вміють, як гарний комплімент сказати, як таке пестливе слово сказати друг другу. Якось погубилися нема. Як образливе само лізе, само виривається. Тому апостол Павел так каже, доброго, якого я хочу, не роблю, а плохе саме не ривається. Тому оце ставить нас в умови, що ми кожний десь в якихось ситуаціях потрапляємо, де є вибор такий, нам зробить правильно або неправильно, добро чи зло. І ті люди, які найбільше питаємо від Бога, от Слова Божого, читають Біблію, моляться, наближаються з Богом. Знаєте, Ісаія 7 розділі,
14-му вірші є записані такі слова, що сість тєва в очреві зачнє ти родить сина, не рекуть йому ім'я Еммануїл. І там умови ставить далі йому. Молоком і медом буде питатися, а он доколі не навчиться отвергати зло і збирати добро. Браття, сестри, практично наше життя це в цій площині весь час знаходиться. Нам постійно, щоденно, по кілька десятків раз, може, трапляються ситуації, які нам треба отвергати зло і збирати добро. Отвергати зло і збирати добро. І оце, щоб якось там от нас получалося, то апостол Павло пише євреям, твердий же піща свойственна тим, у котрих чувства навиком приучені к розліченню добра і зла. Знаєте, коли перший раз ви за кермо сіли, ви знаєте, як у вас не було навика, ви можете пригадати, які проблеми були, як не все получалося. Але коли у вас тепер навик є, ви навіть не думаєте поворота включати, чи то нажати газ, чи тормоз. Все це робиться навиком. Тому і навик у боротьбі з спокусами, з гріхом у нас отсюди набивається. Навиком, коли ми правильне маємо питання. Молоком і медом, каже, буде питатися. Он доколі не навчиться отвергати зло, а й збирати добро. Питання наше определяє нашу здатність боротися з спокусами, боротися з гріхом і отримувати перемогу. Тому, звичайно, ми всі цей процес проходимо в житті, і в кожного з нас ця боротьба ось щоденно відбувається. І визначить для себе достоїнство, що ми визначимо, що вже ми тепер достойні, і мислі прийдуть такі, що вже ми нема в нас нічого такого, щоб за що ми засуджували себе, каялися. Звичайно, це небезпечний стан. Хорошо, коли наша совість судить, і Біблія тут апостол Павло каже, якщо ми судимо самих себе, то що Біблія каже? Нас не буде Бог судити, нас не буде судити. З міром, тому що ми судимо самих себе. Якщо сьогодні наше сумління сидя на цих лавках, і воно нас засуджує перед цією чашею, перед хлібом, це, браття і сестри, ознака достоїнства. Це добре. Худо, коли вже не судить. А якщо нас судить, браття, і ми знаходимося, в чому у нас є вибачатися, каяться, ми спеціально будемо мати молитву. Зараз ми будемо мати молитву, в якій ми якраз маємо право або повинні. Якраз оце, що нас засуджує, що нас стримує, що нам трошки так вагання приносить, участвувати, не участвувати, ми його маємо зараз у молитві розв'язати з Богом. Признати, сказати, сповідати, покаятися, просить прощення у Бога і хай Бог благословить. І далі ми маємо з дерзновінням, відчуваючи відповідальність перед Богом, відповідальність перед церквою, що ми це член церкви, ми маємо відповідальність. Це приобщення до Його тіла святого, до церкви Його, бо тілом сьогодні є церква Господня, теж тіло Господнє. І ми, як члени тіла Його, ми маємо відповідальність друг перед другом. Ми маємо звершити Його і отримати від Бога дерзновіння на те, щоб нам сьогодні разом прийняти участь у заповіді Господній. Тому я розумію, що коли наш дух, і наша душа, і наше тіло, і наше все то, воно сьогодні з'єднається з самим Господом в цій молитві, у нас є дерзновіння і право справді простягнути руку, приобщитися до тіла і крові Його. Схилимо наші коліна і звершимо молитву до нашого Господа. Амінь.